Прорвемося на передову до піхотинців 28-ї бригади неподалік Турецька. Заїжджати, як завжди, по темноті необхідно. Так кажуть, безпечніше. Дрон. Торну. Пошли. Ну, мы уже доходим, как мы будем говорить. Мужики, давайте чуть ускоряться в нашу сторону, груженая птичка полетела. У нас міна в стінки торчить, не взорвана. Ми зараз перебуваємо в окопі на передовій позиції під Турецьком. Власне, зараз на цю хвилину тиша, як чуєте. Але це далеко не так, тому що буквально півгодини, годину тому чутно було стрілецький бій. Чути, як на флангах обстрілюють позиції ЗСУ із артилерії. Ну, і відповідно, Збройні Сили України відповідають в бік російської армії. Власне, от сам Турецьк намагається Росія штурмувати, взяти місто. Тим часом пильно стежать на флангах за тим, аби російська армія не обійшла місто з іншого боку. Тож от хлопці розказують, як тут на передньому краю. Насправді до піхоти дійти, добратися завжди дуже складно, оскільки працюють FPV-дрони, нічні дрони зі скидами. Ну і, власне, видно здалека, як сюди їдуть, добираються, йдуть. І кажуть, що, власне, на перезмінках і найважче. Адже в той період часу російська армія намагається поцілити по бійцях, які добираються до передової. Добре. Так, тут у нас спостережний пост і вогневі позиції. Простріли, що ділаємо, у нас тут стоїть на цьому пулеметі тепловізійний прицел. Видно, якщо там якесь переміщення, движення, і так же само в тепловізори смотримо обичне, ну і в прицел. Якщо вдруг що видно, то сразу не даємо переміщатися врагу, ділаємо простріли. Тобто, ну, не обов'язково, що там хтось буде якесь наступлення, або штурм, просто може бути переміщення. Ділаємо простріли, щоб вони сильно спокійно не ходили, не чувствовали себе розслабленими, скажімо так. Це турецький напрямок у нас. Ну, безпосередньо позиції у нас вздовж каналу проходять. Сіверський Донець, Донбас називається. Ну, так канал і якраз розмежовує нас від ворога. Наскільки тут гарячі від 1 до 10 і як себе поводить противник? Ну, так прямо вам не скажу. Тут по дням в залежності. Бувають такі дні, що прям дуже гаряче. Ну, 8-9 навіть буває. Буває затишня. От, наприклад, сьогодні
В день працювала артилерія, працювали міномети, гради працювали, так же само дрони, FPV, скиди. А от, наприклад, зараз то тихо, спокійно більш-менш. Ввечері. Те, що такі от простріли, там кулемети працюють, десь гранатомет, це норма? Ну так, да, це нормально. Раніше більше, звісно, стрілкотні у нас було, стрілкового. Зараз в основному все на дрони переключилися. Раніше не було стільки багато дронів, тобто спокійно можна було себе більш-менш переміщатися. Зараз, звісно, вже найбільша проблема – це переміщення. Коли ще в окопі, там, на позиції, це одно, їздити, там, спрятатися від нього, від цього дрона. А так от десь там вийти, то, звісно, тяжело. Я спроби такого зробити, просунутися, чи тут просто не разом? Ну, попытки они по-любому будут делать. Они и делали раньше, так же самое здесь, вот, на нашем направлении. Но вовремя дроны их заметили, и еще на подъезде колонна, там было несколько танков и боевые машины пехоты. Их разбили еще на подъезде, они не добрались до позиции, разбили артиллерией, ну и FPV-дронами подобивали. Также вот чуть-чуть правее нас, там соседи, то ну, на их позиции заходили, ну и их успешно выбили. Попытки постоянно. Найскладніше, навіть не знаю, що вам сказати найскладніше. Тут багато факторів. Найскладніше – те ж саме дрони, артилерія противника. Намного більше працює, ніж наша.